Так, шановні наші друзі з Західної України, значить, поступають численні, надходять численні сигнали, що місцева самооборона практично паралізувала рух по дорогам. І це погано, тому що західна допомога, і гуманітарна, і воєнна, коли не дійде, не зможе вчасно бути перекинута в центральні та східні та південні області. Чому? Тому що місцева самооборона, кажуть, я підкреслю, проявляє занадто багато рвіння. Шпіономанія, українська нація контрозвідників, а контрозвідник – це, як відома людина, яка шукає ворога та серед друзів, на відміну від розвідника, який шукає друзів серед ворогів. Але менше з тим, дорогі друзі, давайте-ка наводити порядок на дорогах. Це величезна проблема. В своєму рвінні створили вже проблеми на рівні держави. Ми з Офісу Президента змушені цим займатися. Ну, що повідомляють професіонали? Вони кажуть, що коли ви вважаєте машину підозрілою або пасажиром, ви навіть не зсуваєте її на спеціальний майданчик огляду, а утримуючи на трасі, доглядаєте, поки інші машини стоять. І коли наші грузопотоки і пасажиропотоки рухаються протягом 4,5 години 40 кілометрів, це вже державна проблема. Будь ласка, впорядкуйтеся там на місці. Я вже не кажу про випадки, коли на які починають жалітися іноземні кореспонденти, що факти дещо не дуже ввічливого поводження із ними. Будь ласка, шановні колеги, я вас закликаю з рівня Офісу Президента, впорядкуйте дороги на Західну Україну. Тернопільська, Рівненська, Луцька, Львівська, Івано-Франківська, Черновецька і інші області, які, через яких іде зворотній поток сюди, в Центральну Україну, які везе і вантажі, і людей, які потрібні тут для оборони країни. Тому не можна не вітати ваше бажання, да, вступити в тероборону, долучитися до оборони держави. Західні області роблять дуже багато для нас, але ми маємо розвантажити дороги. Щодо підозрілих осіб, співробітники спеціальних служб поліції, яке несе чергування рядом з вами, передавайте їх туди, повідомляйте, то впорядкуйтеся, налагодите там взаємодію. Я сподіваюся, що голови ОДА візьмуть на себе і ОТГ візьмуть на себе врегулювання цього питання. Але ми не можемо допустити подальшого безладу на дорогах. Неможливо, коли люди і вантажі їдуть, да, 100 кілометрів 12 годин. І закликаю співробітників поліції і спеціальних служб надати професійну допомогу щодо фільтрації транспорту і швидкого навчання, як фільтрувати транспорт, як обладнати майданчики догляду і прочі спеціальні навички. Будь ласка, реалізуйте це все, тому що це стає великою проблемою.